Уже более 10 лет Одесса встречает на Приморском бульваре вышиванковый фестиваль. Стартовало мероприятие в среду. Каждый желающий может приобрести для себя вышитые руками традиционные рубахи, которые привезли в Одессу со всей Украины. Также есть возможность пообщаться с мастерами рукоделия, посетить музей шоколада и даже попробовать жареный орех. А вот ваша классичная буковинская вышиванка. Ось така. А скільки вона коштує? Ну, така 5 тисяч коштує. Да. От. Ось такі. Це вишивка бісером. От. Такі в нас беруть молодята. Люди входять у смак, роздивляються, міряють, питаються. А скільки займає часу, щоб вишити таку вишиванку? Таку вишиванку півроку треба. Півроку? Да. Вишиванки є вишиті хрестиком, і вишивка є низяне. Оце є, цей узір вишивається з виворотньої сторони. Звичайні узори вишиваються з лицевої сторони, а такий узір вишивається з виворотньої сторони. Тим він символізує. Також украса до вишиванки такі народні гардани. Тож рози, дерев'яні рози рахуються як жива квітка, бо воно все зроблено із живого дерева. Фестиваль будет проходить до 26 августа. В День независимости на Потемкинской лестнице состоится большой концерт. Надюка, как обычно, наденут новую вышиванку, а все желающие смогут написать массовый диктант по украинскому языку, стать звеном вышиванковой цепи или поучаствовать в патриотическом автопробеге. Будут и сюрпризы, какие организаторы праздника держат в секрете.